отримала поставочку. Це пробники для продовження тестування чарівного набору. Це екстразволожувальний нічний крем, крем-рятівник. Маска з відбілюючим ефектом. Пробник гідрогелевих патчів. Це я нарешті замовила для себе новиночку – колаген. Денний крем з антивікової серії. Помада. Тут також денний крем з антивікової серії. Нарешті заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Пробнички помад. Патчі. Це натуральна олійка. Помада. Новиночка. Неймовірний аромат манго і апельсин, крем для рук, блиск для губ.